бачите, вона використовується на боді-камера, це грудь, на цьому розміщується так, щоб людина, яка або звернулася до працівника поліції, або працівник поліції, до якої звернувся, мала бачити, що в даному випадку є в наявності боді-камера. Боді-камери відтепер і на грудях закарпатських поліцейських груп швидкого реагування. Пристрої, якими донедавна користувались тільки патрульні, отримали і інші підрозділи ГУНП. Ми видали заступникам по напрямку кучових відділів, але є і відділення певні, які отримали. Як я вже говорив, 21 камеру ми надали, але це ще не кінець, тому що надалі ми проводимо цю роботу і додатково отримують всі райони. Загалом до кінця року планують закупити ще 13, аби забезпечити усі відділки. Одна така веб-камера обійшлась поліції у 7 тисяч гривень. Однак, кажуть, кошти витрачені не дарма. Адже це значно спростить роботу як у профілактиці злочинності, так і в подальшому у доказовій базі під час судових процесів. Працівник поліції зобов'язаний попередити громадянина, що відносно нього будуть жити превентивні заходи, а саме здійснено фото-відеофіксацію. Ті камери не скільки фіксують правопорушення, а скільки інколи дисциплінують тих чи інших громадян, причинення ними деяких правопорушень, які вони вчиняють. Нові камери дадуть змогу проводити фото- та відеофіксацію злочинів як вдень, так і вночі, прилади звукозаписуючі, а знімати безперервно на них можна 3 години. Поліцейські, які вже отримали камери, пройшли відповідний інструктаж, тож вже у наступну зміну заступатимуть з приладом на грудях. На форменому одязі вона кріпиться акуратно, удобно, залежати вона не буде. Дуже допоможе для фіксування подій, надзвичайних подій, адміністративних правопорушень.